Корінний народ на межі зникнення. Світ має тиснути на Москву, щоб зупинити етноцид. В ООН за квотою України виступив лідер ерзянського національного руху Сиресь Боляїн. Це був перший виступ мовою ерзя, корінного народу Поволжя. На тлі українського та ерзянського прапорів Боляїн закликав світову спільноту зупинити московські репресії. Каже, за 30 років чисельність ерзян скоротилася вдвічі. З мільйонної нації лишилася невелика етнічна група, а всі, хто бореться за права народу, піддаються репресіям та навіть примусовому лікуванню. В таких умовах виживають і інші корінні народи. Народам Росії заборонено мати власні політичні партії, університети чи навчатися в школах рідною мовою. Тільки танці в національних костюмах. Той, хто бореться за права свого народу, переслідується поліцією як екстреміст чи піддається примусовому психіатричному лікуванню як божевільний. Ерзя можуть вижити в пандемію коронавірусу, але не можуть вижити в Російській Федерації. Лише міжнародний тиск на Москву здатен вберегти нас від останньої фази етноциду.